влучити мішень – це задача солдата. А вони на даний момент навчаються і самі попробувати, і відповідно їм розказують, як необхідно керувати підрозділом, вогневим засобом безпосередньо, підрозділом в бою. Так як ми прийшли з військ, ми вже, ну як можна сказати, знаємо вже, маємо вже деяку базу знань. Ну тут все одно дуже багато цікавого дізналися, дуже багато нам цікавого розказали, навчили. Чи на полігоні вони якось спокійніше стріляють? Ну як вам сказати, я для порівняння ми стріляємо, а там ну по нас стріляли. Якось так було. Ну там все набагато важче. Тут ми вчимося, а там ми воюємо. Стволи вверх розряджають доповідь. Крути на себе ручку. Ручку на себе крути. Стволи вверх. Постріл! Постріл! Саме тут ми відпрацюємо багато годин вогневої підготовки та конкретно БТР-80. Ну, оскільки після випуску поїдемо в зону проведення АТО, то треба бути до всього готовим і вміти користуватися будь-якою зброєю, незалежно моторизована вона чи ні. Тобто це все практика. Короткими очередьми огонь.